Продовжується наша програма, і до нас вже завітали гості, яких я просто рада представити. До нас завітали Нікола Пунов, режисер-постановник спектаклю «Фігаро», та Андрій Беличенко, актор та виконавець головної ролі. Гості у нас із театру «Ляльок». Сьогодні ми будемо презентувати вашу виставу, можна сказати, прем'єру вистави. Вистава «Фігаро». Що можете про неї розповісти? Ой, розповідати можна багато чого. Це така спроба. Не знаю навіть як сказати, це спроба поєднати актора і ляльку. Тобто періодично працюють то актори, то ляльки, перевтілюються дуже швидко, скоро. А чому саме «Фігаро» ви обрали? «Фігаро», там підіймаються такі теми, які в наш час дуже актуальні, зокрема про політику. Хотілося б дізнатися, наскільки довгою була робота у підготовці вистави? Десь місяця зо два ми готували ляльок, вони ще у стані доробок, і приблизно півтора місяця, репетиції. А яким чином обирали акторів? Спочатку я сказав, що в мене будуть працювати лише молоді актори, тому що вистава дуже динамічна, всі бігають, і актор похилого віку, це буде для нього дуже важко. А як ви готувалися до ролі «Фігаро»? Можливо, якось морально? Лично для мене роль «Фігаро» – це... Роль интересна в первую очередь тем, что это очень многогранный персонаж, его характер, и наряду с тем, что он, как сказать, такой плутоватый, постоянно выкручивается из сложившейся ситуации, комичный, но наряду с этим это человек с очень тяжелой судьбой, которому на своем веку пришлось повидать и столкнуться с очень серьезными проблемами. И он весь тот негатив, который встречается у него на пути, он воспринимает с юмором. А подготовка к роли, как подготовка к любой роли. Кажуть, що деякі актори із своєю ролью мають деякі спільні риси. Чи є у вас спільні риси із ролью «Фігаро»? Я думаю, что каждый человек в роли «Фігаро» что-то для себя найдет общее своей судьбой, своим характером. Так что здесь сложности не возникало. Чим будете дивувати глядачів своєю виставою? Можливо, якісь ізюминки? Я навіть не знаю. Можливо, це костюми. Костюми ми готували. Вони ідентичні епохи. Тобто корсети. І глядач це все побачить, як того часу, з чого з того часу складався костюм дами 18 століття. А ось підбираючи костюми, ви з кимось радилися? У вас були якісь експерти? Я художник з костюмів, я працював в Криму, я працював в українському театрі тут художником з костюмів. І, тобто, це все мої костюми. А ось тепер мені хотілося б запитати, ви і художник з костюмів, і режисер-постановник, як можете поєднувати ці дві ролі? Я поєдную це дуже давно, і тоді, коли ти шукаєш як режисер-художника, ти з ним сваришся, хочеш його на свою сторону перетягнути. А коли я і художник, і режисер, вони там десь внутрішньо домовляються, і все гладенько так все йде. Як ви готуєтесь? Уже останні дні залишаються до прем'єри вистави. Можливо, якісь прогони робите? Так, прогони йдуть вже в костюмах. Чи все виходить так, як ви планували? На такій підготовчій лінії. Знаєте, як то кажуть, настоящий перфекціоніст повинен пересадити дерево, перебудувати дім і перевиховати дитину. Тобто я завжди незадоволений. З часом, може, воно прийде.
Хотілося б тепер проанонсувати нашим телеглядачам, коли саме буде ця вистава у театрі «Ляльок». Вистава відбудеться 22 квітня о 16, 23 і 24 о 15 годині. А зараз хотілося б трошки привідкрити завісу і подивитися на Фігаро в житті, яким він буде на сцені. Ми можемо це зробити? Так, звісно. Дорогі ніколаївці, хотілося б сказати пару слов о політиці. В політиці головне прикидуватися, що не знаєш того, що відомо всім, і що тобі відомо то, що ніхто не знає. Прикидываться, что а главное, прикидываться, что можешь превзойти самого себя, делать великую тайну, тайну из того, что никакой тайны не составляет, закрываться у себя в кабинете лишь для того, чтобы очинить перья, и казаться глубокомысленным, когда в голове у тебя, что называется, ветер гуляет. Худо ли, хорошо ли разыгрывать персону, плодить наушников, прикармливать изменников, перехватывать письма, растапливать сургучные печати и стараться важностью цели оправдать убожество средств. Вот вам и вся политика. Не сойти мне с этого места. Браво! Дійсно, браво! Мене зацікавило, навіть захотілося прийти подивитися на всю дійсно виставу. Дякую вам, що ви сьогодні завітали, проанонсували нашим телеглядачам про свою виставу «Фігаро». Я нагадую, що сьогодні до нас завітали Нікола Панов, режисер-постановник спектаклю «Фігаро» Миколаївського театру «Ляльок» та Андрій Біличенко, актор та виконавець головної ролі. Дякую вам!